Герасимов – провісник жесту доброї волі. Міннападу Ерефі передало свої повноваження СМС-ком. Денацифікація Барбі на Росії. Це Байрактар Ньюс. Москву знову атакували дрони. Не будемо нічого пророкувати. Але схоже, що Москва повільно, але впевнено перетворюється на Чорнобаївку. Полетіли байрактарчики. Росіяни на нас вже зачекалися. Байрактар Ньюс. В ООН заявили, щоб Україна припинила атаки на Москву. Як то каже, слово на три букви. Уви. Ну що ж, ООН планку гумору підняли. Тепер до менш занепокоєних для ООН новин. Начальник Генштабу так званої Росії Валерій Герасимов на прізвисько Муму. Або, як його більше знають, другий з дуету. Шайгу! Герасимов! Де боєприпаси? Перевірив передовий пункт управління військ окупантів на запорізькому напрямку. В якому місці Підмосков'я знімався цей ролик, ми ще з'ясовуємо. Алло, кум, ти ще на Хімарсах? Доложите у результатах отраження ударів противника. Складається враження, що десь у бункері є спеціальні кімнати, які вони назвали Запорізька, Луганська та Донецька область, і просто ходять по них з поважним виглядом. Єдине, що точно відомо, знімали після обіду. А Валерій Васильович Герасимов, начальник Генштабу, точно так же кожне утро буде випивати стакан водки і біться в параної. Але якщо він набрався сміливості і змінних трусів та дійсно відправився на фронт, то для окупантів це погана новина. Бо після кожного такого візиту туди прилітав привіт від ЗСУ і перетворював все у пушечне м'ясо. Герасимов на окупованих територіях завжди з'являється перед тим, як русня з них втікає. Можливо, Герасимов, як справжній командувач, приїхав подивитися, чи все забрали. Чи все склали по сумках. Чи все за собою прибрали так, щоб потім точно не повертатися. Все робимо швидко, в мене похмілля. Де у вас тут прохолодне? Ось туди. А тут у нас банька, а ось тут масажний салон. Салон би треба ближче до лазні побудувати. Це ваш косяк. Тут. Щось сталося, не знаємо, що конкретно. Але тепер там висять якісь синьо-жовті прапори. У мене гарна новина. Я вам дав абсолютно нову кінноту. Підемо з шашками на голо. Можна і не з шашками, а просто наголо на коня. Інструктори НАТО такому не навчалися. Так, пуйло-пуйловичко. Ні, я не пив. Добре, вилітаю, щоб дихнути. Головне, що Герасимов черговий раз переконався. Російська армія на запорізькому напрямку веде себе, як Сергій Безруков в поїзді. Опа. У Москві паніки немає. Але є... Безпілотники! Через це у Держдумі запропонували інформувати росіян про безпілотники по СМС. Через СМС? Сильно. А чому б не бити в дзвони? Тоже, как привыкать, честно скажем, к этому бы не хотелось. Тобто вже незабаром москвичі почнуть отримувати такі СМС, як солі, спайси, героїн і летить безпілотник. Фільм «Не дивіться вгору», бачу? От і не дивись. Життя занадто переоцінене. В. Соловйов. Увага! Над нами пролітають дрони. Перейшли це повідомлення 10 друзям, бо ми реально не встигаємо. Увага! В небі безпілотник! Також бруднодупі депутати пропонують спрямувати в небо половину дорожніх і вуличних камер Москви. Найкраще ППО. Це погляд в небо та СМС. Цікава думка, согласна, але це була єдина цікава думка за 5 років. Так москвичам це навіть в плюс. Камери вимкнені, можна займатися улюбленою справою. Гадити на вулицях, не боючись штрафів. Ну, хуже вже не буде. Та й легіони «Свобода Росії» зайти стане набагато легше. Ваша підтримка – це те, що кожен день нагадує нам о нашій фінальній цілі на Красній площі.
Пригожин вирішив нагадати, що він поки що живий. В новому зверненні він коментує поточну ситуацію в ПВК «Вагнер» і ось основні меседж. ПВК більше немає, тепер вони називаються «Група Вагнера». Тобто ЗСУ вдалося з військового угруповання зробити просто групку людей. Чекаємо з нетерпінням, коли група розпадеться. Та вони довго не живуть. Наступний меседж. Ми не плануємо осуществляти новий набор. Це тому, що з попередніх орків ще не зняли форму. А також тому, що баби не успівають рожати нових в товарних кількостях. ЧВК «Вагнер» продовжує свою діяльність в Африці. Все-таки з беззбройними у них воювати виходить краще. Вони вирішили повернутися туди, де на фоні супротивника не виглядають чмоні. Ось це бібер, ось це долік. Наступний меседж. Большая часть наших бойців знаходиться в отпуску. Правильно, що пішли у відпустку. Треба ж відпочити, побачитися з друзями, зашити дупу. Сьогодні ми определяємося з наступними нашими задачами во ім'я величия Росії. Пригожин, ти все переплутав. В ім'я величі Росії треба було йти на Москву. Довгі роки війни, плечом к плечу со своїми бойовими товаришами, зробили нас одним колективом. І сидіти ви будете разом. Та за однією статтею. Срочно треба дирку заткнути. Звернення Пригожина найбільше сподобалося Шойгу. Тому що там нема жодного слова ні про Шойгу, ні про Заколот. Оба**ись і отошли. В країні фейк почали здогадуватися, що знімати тих самих людей на кожному відео з Путіним – це паліва. Кількість акторських вакансій на Росії за півроку збільшилася на 17%, фахівців із кіновиробництва – на 77%. Тобто пропаганда – це саме те, на чому актори сьогодні непогано заробляють. Я, наприклад, американські вертольоти бачила сама лично. Взяли ребенка, 3 років, мальчика, маленького, в трусиках, футболки. Или русского царя уже бессильно слово, или нам с Европой спорить ново. Голодать за Путина! Гойда, братья и сестры! В память о Сэдди Горе купили новенькую машину. Спасибо. А що актор хлопчик, якого Путін поцілував пузіко, вже вийшов на пенсію? А можливо, це взагалі буде наступний президент. І це Путін його позначив. От 10 чоловік на вибір вашого приємника. Розстегніть рубашки. Вон тот, у которого рядом з пупком засос. А може це така дуже хитра схема з мобілізації? І акторів беруть для того, щоб відігравати поразки Рашки як перемоги. Тож незабаром у росіянському кіно в жанрі пропагандекшн з'являться такі фільми. Володар дронів «Дві вежі». Про атаку дронів на Москва-Сіті. Мовчання ягнят. Фільм про нескінченну боротьбу росіянської опозиції. Паразити. У головних ролях будуть Сільвестр Сасальда. Кажуть вам, що ми вороги. Ми не вороги. Зрозумійте, ми більшою частиною рідні люди. Анна де Лорак. Це невиносимо, розумієте, що всі такі рідні люди. Господи, як? Та інші, хто пройде кастинг. Добрий день. Ну і що ви вмієте? Я актор. За моєю спиною дуже багато ролей на ТВ. Я грав дитину, значить, яку з'їли бандерівці. Я грав дуже талановито, зіграв луганчанина, якого ущемляли, значить, дуже багато років на Майдані під, значить, керівництвом Госдепа. Я, значить, грав наркомана, обколотого апельсинами. Я грав апельсина, який обколювався, значить. Я сам обколював апельсини. От. А 9 років тому це саме я зіграв того хлопчика в трусиках, якого розіп'яли правосіки. Так це були ви? Так. Так з цього ж треба було і починати. Ви нам підходили. Що треба робити? Треба із щасливим обличчям провалювати сільський туалет.
За 5000 я готовий це зробити. Добре. Ось вам 5000. Я пішов перевдягатися. Що би росіяни не зняли, результат вийде один і той самий. Виглядає максимально ублюдсько. Поки Україна готується до перемовин у складі більш ніж 30 країн, так звана Росія знайшла собі братів по розуму. Російська влада обговорить із талібами боротьбу з тероризмом. Совпадіння не думаю. Росія і таліби будуть обговорювати, як їм боротися з самими собою. Уважаємі таліби, ми будемо в місті боротися з тероризмом на землі. Терористів не должно бути много. Ми і ви. Ну і все. Після обговорення питань з тероризму лідер талібів закрився в кімнаті і плакав 4 години. Бо він стільки нового дізнався і ще стільки не зробив. Таке відчуття, ніби два алкоголіка зібралися, щоб засудити Дмитра Медведєва. Тож готуємось до більш абсурдних новин з Росії. Росія зустрілася з лідером КНДР, щоб обговорити проблеми диктаторства. Також очікується двостороння зустріч президентів Ірану та РФ, де обговорять питання фемінізму. Росія проведе саміт з Лукашенком, де будуть обговорювати боротьбу з вусами та підлобузництвом. Розрешіться нам. Рубрика «Discovery» влітає в нашу програму так само стабільно, як безпілотники в Москва-Сіті. «Discovery» в «Байрактар Ньюз». Герасимов відвідав передову. Стало відомо, як це виглядало. Ходять чутки, що коли ФСБ прийшли до Гіркіна додому, то не одразу змогли його знайти. Росіяни звинувачують Україну в фашизмі. В той же час звичайний руський у себе вдома. В мережі з'явилось відео, як Шойгу доповідає Путіну про стан справ на фронті. Іграшки росіянцям – це не іграшки. Вирішила депутат Держдуми Марія Бутіна та закликала заборонити ляльок Барбі за пропаганду нетрадиційних цінностей. І що ж в цій ляльці такого нетрадиційного? А я тобі поясню. Барбі кого любить? Кен. Ось. А в Бруднодупі традиційно люблять тільки пила. Тоді тут не обійтися без хірургічного втручання. І взагалі всі іграшки на РФ будуть перевіряти на відповідність духовно-моральної ідеології страни. А що ж у них залишиться після цих перевірок? Якщо що, ісконно русські іграшки. А, ну це типу дзиги. Крутиться навколо себе, нічим не цікавиться. Справжній громадянин. А також зроблена, як і рубль з дерева, матрьошка. Так, з однієї такої іграшки виходить цілих 6, 8, 10 і навіть більше стаканчиків для горілки. І наприкінці до приємних новин. Судно Ізраїля першим прорвало блокаду РФ Чорного моря. Слідом за ним пройшли кораблі Греції та Туреччини. Так би мовити, взяли та поклали на Росію велику бухту. Впевнені, що це тільки перші морські ластівки. Але вони надали гарний приклад іншим. Приклад того, що погрози навіженого діють тільки до тих пір, доки їх не починають ігнорувати. Українці вже звикли це робити. Тепер черга за всіма іншими країнами світу. Дякуємо всім нашим країнам-партнерам. Славимо мужність наших воїнів, наших героїв та героїн. Слава Україні! Героям слава! Нам розбили колону бум і знесли топори. Так що коли за своїм ворогами по цій землі ми затанцюємо хлопаками. Нам розбили колону бум і знесли потвори. Так що коли за своїм ворогами по тій землі ми затанцюємо хлопаками. А знаєш, коли ще у орків палає? Коли вся Україна разом з нами співає. Батько нас бане!